президент, а згідно з Конституцією, в нього подібних повноважень немає. Незважаючи на те, що призначення було незаконним, Ситник і далі директор антикорупційного бюро, а ось керівник іншого антикорупційного органу Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков звинувачує Державне бюро розслідувань у тиску. Зокрема, за словами Новікова, ДБР намагається владнати питання конфлікту інтересів у першого заступника директора відомства Олександра Бабікова. Бюро нині розслідує справи Майдану, а Бабіков раніше був адвокатом президента-втікача Віктора Януковича, підозрюваного у вбивствах на Майдані, що може бути порушенням закону. Директор НАЗК також звернувся до Комітету Верховної Ради, де зазначив ще раз про можливий конфлікт інтересів одного з керівників ДБР. Крім того, раніше агентство із запобігання корупції надсилало офіційні повідомлення про можливі порушення в Держбюро розслідувань. Нагадаю, Нацагентство з питань запобігання корупції виявляє суперечності в роботі посадовців, зокрема випадки, коли людина, використовуючи свої повноваження, може ухвалювати рішення, вигідні урядникові, а не державі. Ну і з нами на зв'язку є кандидат юридичних наук Геннадій Дубов. З ним і обговоримо цю тему. Пане Геннадію, доброго дня. Раді вітати вас на четвертому. Пане Геннадію, чи чуєте студію? У мене, на жаль, немає звуку, я вас не чую. Немає звуку? Добре, дайте нам хвилинку, ми вам зателефонуємо наново. Ну і принагідно зазначу, що це питання розглядалося Конституційним судом, так, в якості уточнюючої ремарки, але предметом розгляду провадження був саме наказ президента Петра Порошенка і його відповідність Конституції. І окреме провадження Конституційний суд розглядає щодо відповідності самого закону про НАБУ Конституції України. Ну і знову, повторно зв'язуємося з Геннадієм Дубовим. Пане Геннадію, доброго дня. Раді вітати вас на четвертому. Доброго дня. Ми говоримо про довіру українців до наших антикорупційних органів, говоримо про те, власне, що чекає і як проходить зміна керівництва антикорупційних структур в Україні. Окремо кейс Ситника, інша справа з Холодницьким і з його наступником, тією комісією, яку обрала Верховна Рада. Давайте почнемо з Ситника. Був в нас в етері ваш колега Богдан Бондаренко, от він говорить про те, що зробити все за законом, поміняти керівництво НАБУ, нині достатньо складно. На вашу думку, що заважає, по суті, провести аудит і поміняти керівництво за законом? Заважає дуже складна процедура, починаючи від призначення аудиторів, закінчуючи тим, яким чином це все буде проходити. До того ж, критерії зовсім незрозумілими є, і для нашої дійсності вони є абсолютно незвичними. Чому? Тому що директор НАБУ, він не має процесуальних повноважень. Тобто він, по суті, має функцію певного завгоспу, і найбільше повноваження, яке в нього є, це перерозподіляти повноваження з-поміж своїх заступників. У всьому іншому він просто там має підписувати накази про відпустку, про прийняття на роботу, про звільнення, про укладення договорів на постачання гарячої води в НАБУ, тому і такого плану речей. Тобто, яким чином взагалі можна реалізувати норму закону про НАБУ, згідно до якої він несе відповідальність за те, чим займається НАБУ, проводячи аудит і ставити йому вину, відповідно, на ефективність роботи, коли він не має взагалі будь-яких процесуальних повноважень, як відповідно до згідно до Кримінального процесуального кодексу. Тобто сам закон, сам по собі, він відповідно зроблений таким чином, що ці 7 років повноважень директора НАБУ, по суті, його майже неможливо взагалі чіпати і жодним чином притягати до дисциплінарної відповідальності і, зокрема, її звільняти в тому числі. Тому це ідея була самого закону, щоб він був, умовно кажучи, такий директор безсмертним, незалежним, там, і йому було б на всіх абсолютно байдуже. І механізм аудиту, він так само виписувався таким чином, щоб його неможливо було реалізувати. Це майже за складністю трохи легше, ніж імпічмент президенту, про який всі знають, що він неможливий, є в силу того, що там просто шалена процедура. А по іншому випадку, який ми озвучували от у підводці, мова йде про те, що керівник НАЗК, пан Новіков, звинувачує ДБР у тиску. І це стосується справи першого заступника директора цього відомства, колишнього першого заступника пані Венедіктової, нині керівника цього відомства, пана Бабікова, який є колишнім адвокатом президента-втікача Януковича, і
його справи. На вашу думку, в чому суть цього конфлікту і чи є з нього юридично правильний вихід, як би мали вчинити сторони і ці органи, зокрема НАЗК, ДБР, чи має втручатися в цей процес інший орган? Ну, справа в тому, що, наскільки я пам'ятаю, вчора буквально змінили виконувача обов'язки директора ДБР, і, відповідно, в цій ситуації тут можливі варіанти. Перший варіант, що дійсно ДБР засобами слідства своїми тисне на НАЗК, тому що вони вчиняють недружні дії, там направляють приписи з приводу так званого потенційного конфлікту інтересів у, відповідно, заступників директора Державного бюро розслідувань. Другий варіант – це існують обґрунтовані кримінальні провадження проти посадових осіб НАЗК, і вони таким чином просто це, по суті, їх може бути стратегією захисту. Тобто достеменно ми про цю ситуацію не знаємо, це знають лише інсайдери, а якийсь цей вихід також не зовсім зрозуміло. Вихід міг би бути, наприклад, генеральний прокурор може змінити підслідність відповідних справ щодо посадових осіб НАЗК на, наприклад, Службу безпеки України, і нехай Служба безпеки України розслідує такі ситуації, тим більше, до речі, в порівнянні з ДБР, в них більший рівень довіри серед суспільства. Тому лише таким чином розводити оці конфліктні історії і передавати справи, кримінальні провадження на відання тих органів, до яких немає претензій і немає ознак можливого конфлікту інтересів і можливих зловживань. А, пане Геннадію, стосовно іншої нашої структури, антикорупційної, спеціалізованої антикорупційної прокуратури і майбутнього цієї комісії, яку Верховна Рада обрала членів, до якої дуже багато є закидів від наших західних партнерів і різно говорять політики, з юридичної точки зору, чи все зробила правильно, відповідно закону і вимогам, які прописані і в безвізовому режимі Верховна Рада. І на вашу думку, чи дійсно є підстави вважати цю комісію чи не фаховою, чи не такою, яка не відповідає принципам доброчесності, якщо можна коротко? Я особисто там нікого не знаю, але формально люди з науковими ступенями, формально люди при посадах, так як правило, в вищих навчальних закладах. І насправді законодавство нам говорить про необхідність високого рівня ділової репутації. Цей термін, він є абсолютно оціночним, і з цієї точки зору важко співставляти двох людей, якщо немає очевидних підстав там сумніватися в їх неупередженості, в тому, що в нього там вища, в одного вища ділова репутація, в іншого ні. Я думаю, що просто консультанти наші місцеві, які консультують європейців в тому числі, вони дуже засмутилися, що не вони стали членами цієї конкурсної комісії і, відповідно, ставлять під сумнів призначення, які здійснені Верховною Радою України. Але саме по собі збурення іноземців нашими внутрішніми справами і призначеннями, воно не дуже, якби, добре виглядає з точки зору розуміння України як держави. Тому що це наш орган, це наша комісія, кого хочемо, того ми призначаємо. А постійно ходити до послів в цьому сенсі – це демонструвати інституційну неспроможність нашої держави, що є не дуже, якби, позитивним, на мою думку. Ну і, пане Геннадію, попросимо вас залишатися на зв'язку, додамо трохи інформації, попросимо вас прокоментувати. Так от, нардепів-корупціонерів слід притягати до відповідальності. Про це заявив голова фінансового комітету Верховної Ради, представник «Слуги народу» Данило Гетманцев. Він зазначив, сподівається, що слідчі викриють можливих спільників депутата Олександра Юрченка. Давайте послухаємо. Якщо, не дай Боже, там була якась організована група чи домовленості, то я хочу, щоб це все зіграло доміно і щоб дійсно там всі порушники, всі злочинці, якщо вони є там дійсно, вони були притягнуті до відповідальності. Це наше щире бажання, це бажання не тільки моє, це бажання інших членів фракції. Для нас було шоком ті новини про, взагалі про виявлення цього факту. Нам соромно перед суспільством за те, що в нашій команді є людина, яка, ну, ми не будемо називати його злочинцем до вироку суду, але ми чули з вами всі ці записи, якщо вони дійсно не є підробленими, а багато що говорить, що вони не є підробленими. 16 вироків, із них 15 звинувальних. Такі підсумки першого року діяльності Вищого антикорупційного суду, що запрацював минулого вересня. Реальні терміни ув'язнення інстанція призначила 6 фігурантам. Першим у червні засудили депутата Київської обласної ради Олександра Мефодія. Він отримав 5 років за хабар у $5000. Рекордне покарання призначили екс-директорові Центргазу Костянтинові Старовойту. 8 років із конфіскацією автівки за розтрату майже 9 мільйонів гривень. Ці вироки наразі не набули
набули чинності, своє слово ще має сказати апеляційна інстанція. Серед засуджених і колишній нардеп. Обранця 8-го скликання Олександра Черненка визнали винним в отриманні незаконної компенсації за житло, покарали штрафом і умовним терміном на 3 роки. Серед фігурантів гучних корупційних справ під вартою від кінця травня і Максим Микитась, екс-нардеп і президент компанії «Укрбуд», якого підозрюють в афері з квартирами для Національної гвардії. Призначену судом заставу 100 мільйонів гривень він називає непідйомною. Ну, от це так коротко ми подали такі от проміжні результати річної діяльності Вищого антикорупційного суду. Як ви сприймаєте ці результати і в цілому от показники і якість роботи цієї інстанції за перший рік? Ви знаєте, я взагалі противник того, щоб рахувати ефективність діяльності суду, кількості вироків, років позбавлення волі і кількістю засуджених. Тому що якщо ми будемо рахувати саме так, то вийде, що антикорупційний суд буде просто штампувати всі вироки обвинувальні, все, щоб йому не принесло слідство у вигляді НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це не функція суду. Функція суду навпаки, якби вислухати і захист, і обвинувачення, хто виграв, той виграв. Має бути певне відчуття того, що справедливості можна добиватися і що винні притягаються до відповідальності. Тому що, насправді, якщо ми говоримо про Вищий антикорупційний суд, за півроку до створення його, до формування реального корпусу суддів, в них був рівень недовіри понад 50% українського суспільства. Тобто суду ще нема, недовіра вже є. І це проблема в тому числі нашої суспільної свідомості. Тому в цьому сенсі вони лише починають роботу, і хочу ще раз повторити, що вони мають орієнтуватися на законність, на якість відповідно вироків, якими б вони не були. Тому що от навіть те, що говорили про народного депутата Юрченка, я як людина, я повірив в те, що було на цих записах. Але як юрист, я, чесно кажучи, дуже сумнівним сприймаю перспективу цієї кримінальної справи, тому що там дуже багато моментів, які, на мою думку, можуть перешкодити ухваленню обвинувального вироку. Тому також потрібно враховувати, що іноді юридична сфера, вона взагалі, от все наше законодавство, воно спрямовано на те, щоб не допустити, щоб посадили невинуватого. Це іноді може призводити до того, що винуватий не буде притягнутий до відповідальності. І тому нам потрібно розуміти оцей момент і визначатися, що ми хочемо, що для нас краще, посадити там одного невинуватого, не відпустивши 99 винуватих, чи навпаки. Це складна проблема насправді, однак її потрібно усвідомлювати. І не, бо насправді найбільш ефективно на українських землях система правосуддя працювала в 30-х роках, коли дуже швидко справи слухалися, і на думку трійок цих, хто був винний, той відправлявся одразу відбувати покарання. Чи хочемо ми саме такого? Питання. Ну, як ми бачимо, проблеми з та визначеністю власне всього того, що не збирали детективи по справі Юрченка, були і в генеральної прокурорки Ірини Венедіктової. Вона, пам'ятаєте, та також не дуже квапилася підписувати йому повідомлення про підозру. От і говорила про те, що немає про що говорити, те, що не збирали детективи, цього недостатньо для висунення підозри. Але от її думка вже після 24 годин чи то роботи, чи то вона дочекалася, може, посту президента Зеленського, пам'ятаємо, якось так співпало, що президент опублікував своє звернення, де от дав зрозуміти, що не буде покривати корупціонерів серед «Слуг народу». Ну і от якось це співпало з тим, що і Венедіктова підписала підозру. На вашу думку, от з того, що зібрали, ви от зазначили про те, що як людина є одна думка, як юрист інша. Давайте проговоримо ще раз. По суті, відомо, що помічник взяв гроші, 13 тисяч доларів. Відомо, що детективи задокументували, що другий транш помічник отримав. Сам депутат зареєстрував поправку, подав, власне, яку просив його детектив це зробити. Чи достатньо цього для того, аби притягти не лише помічника, але й депутата? І ваша думка про, чи не було це провокуванням хабара? Бо багато говорять про те, що це, по суті, незаконно провокувати хабар, але чи дійсно там була провокація, чи сама команда депутата запропонувала таку схему? Які ваші висновки з тих плівок, які ми знаємо, опублікували в НАБУ? Ну, перше, з приводу провокації, існує практика Європейського суду з прав людини, яка в Україні визнається джерелом права. І вони під провокацією вважають те, що, грубо кажучи, якщо злочин не міг би відбутися без участі працівника правоохоронного органу, ну, в нашому випадку детектива під прикриттям,
Це є провокацією. Тому її точки зору, якби є певні дискусії, однак досить немаленька ймовірність того, що цей злочин був не зміг би продовжуватися і взагалі статися, якби не було детектива, який мав саме на меті документувати і відповідно потім оформлювати матеріали в кримінальне провадження. Це перша позиція. Друга позиція. Там же саме цікаво, що от цього другого траншу його не було. НАБУ каже про те, що вони перервали спецоперацію, тому що нібито був злив, витік інформації, і народний депутат ніби перестав спілкуватися і відповідати на певні оці пропозиції. Це можна сприймати як добровільну відмову від вчинення кримінального правопорушення. Якщо не буде доведено, що дійсно вони їм злили інформацію і вони були обізнані. А довести це, я так розумію, на сьогоднішній день ніхто не може. І по-третє, щодо першого траншу, тих, здається, $15 000, там, наскільки я бачу із плівок, там немає зафіксованого факту передачі цих грошей народному депутату. Тому в цьому сенсі, якби довести, я якби будував захист народного депутата, я би говорив про те, що ми співпрацювали з відповідно представниками бізнесу, це є нормальним, враховували їхні побажання щодо майбутнього закону, це також нормально. А от щодо коштів, це самодіяльність помічника, який в шахрайський спосіб заволодів відповідною грошовою сумою і мені нічого не передавав. От всі ці тези потрібно, щоб слідство спростувало належними і допустимими доказами. Якщо не буде факту, от про що я, до речі, від самого початку говорила Венедіктова, вона казала про те, що немає чіткого зв'язку доведеного, що кошти були за поправки і що ці кошти народному депутату прийшли. Можливо, є докази, які не потрапили у плівки, які потім продемонстрували генеральному прокурору, і вона прийняла вже рішення про оголошення підозри. Однак сьогодні я продивився і в тому числі судові засідання по обранню запобіжних заходів, помічнику, зокрема. Я цього не бачу, тому в цьому сенсі слідство буде реально складно. Хоча суспільство абсолютно сьогодні переконане повністю і не безпідставно, підкреслю, що існувала і мала місце оця корупційна схема. І третій момент. Те, що говорить пан Гетьманцев, це прекрасно насправді, що він за те, щоб всі злочинні організації були викриті. Але викрити їх заднім числом, без доказів, без того, що, умовно кажучи, там прослушка і негласні слідчі розшукові дії інші проводилися по багатьом фігурантам, процесуально також буде складно. Щоб в нас не вийшло знову так, що ми якби швидко поїхали, зірвалися з місця, а потім в нас виявиться недостатність доказів, і нам доведеться робити вибір. Або ухвалювати вирок на базі недостатніх доказів, або відпускати людину, чим ще раз підривати авторитет нашого слідства, Верховної Ради, депутатського корпусу і взагалі довіру до, в принципі, держави Україна. Тому це дуже складний процес, і добрих рішень тут може і не бути. Так, ну і так в якості крапки нагадаємо нашим глядачам, що вчора обрали запобіжний захід для нардепа Юрченка, і прокурори, наскільки я пам'ятаю, просили арешт з правом виходу під заставу у 6,5 мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд зменшив розмір застави до рівня приблизно у 3 мільйони гривень. Ну і от в такому статусі ця справа нині. Пане Геннадію, вам дякуємо за те, що долучилися, прокоментували. Нагадаю, до нас вмикався кандидат юридичних наук Геннадій Дубов, і ми говорили з ним про роботу антикорупційних органів України.